12-метрову маскувальну сітку для військових волонтерка Олександра Іванищенко плете з 4-ї ранку. Ось так нарізає стрічки. Надрізаю. А тепер я перевертаю. Так, і ріжу якби навпроти. Там, де я залишала місце. І воно, побачите, що зараз буде. Буде та сама гірлянда. От, дивіться, яка велика. Потім ці стрічки вплітає до маскувальної сітки. Вона на осінь, тому смужки тканини переважно помаранчевого, жовтого, також зеленого кольорів. Взагалі 5 днів. Тобто всі мої вихідні, які були від попереднього моєго чергування, отак десь якось так пішли на це. Трошки долучаються люди. Просто, знаєте, вони ж недавно у нас з'явилися, і ще не всі люди знають. Але вже ті, що від мене почули, вони більш активно вже приносять навіть нарізані вдома готові стрічки. Плетуть маскувальну сітку у Свято-Миколаївському храмі. Основна причина, чому ми саме тут плетемо сітки, щоб люди, які приходять до храму, згадували, що у нас ідуть бойові дії і людям є потреба, воїнам нашим в цих сітках. Сітку заберуть волонтери громадської організації «Агенція сталого розвитку». Вони ж відправлять її на передову. Ця сітка від'їжджає в суботу пізно вночі в Авдіївку. Буде подарована 92-й бригаді. Я думаю, це особлива буде сітка на святкування їхньої частини. Богдана Кужильна, Сергій Єрохов. Новини на Суспільному. Полтава.